свята ще й слід не прохолов, а чернівецькі атлети відкрили сезон змагань. Маріус Байка та Дмитро Бордун розпочали рік виступами на чемпіонаті Ізраїлю з армреслінгу. Це був чемпіонат Ізраїлю, в якому приймали участь спортсмени абсолютно з усієї країни, а також виступили ми, буковинці, двоє буковинців на цьому чемпіонаті. Завдяки нашому другові Ігору Сєгалу, багаторазовому абсолютному чемпіону Ізраїлю, нам вдалося навести комунікації завдяки його допомозі і підтримці. І наші спортсмени мали можливість прийняти участь в чемпіонаті Ізраїлю. Блискуче зумів виступити на ізраїльській першості Дмитро Бордун. Буковинський атлет зумів вибороти срібну нагороду серед чоловіків у вищій ваговій категорії. Змагання були хорошого рівня, спортсмени були дуже сильні. Прийняли нас теплом та добротою, всі були дуже привітні. Боротьба боротьбою, але після боротьби всі стали, дружно поговорили, обсудили там техніку. Може, вони мені щось підказали, я їм підказав, і все було на вищому рівні. Я здобув срібло, мене це дуже тішить, та я задоволений цим результатом. Вибороти призове місце мав на меті і тренер Дмитра. Я їхав виграти всіх, тобто я збирався виграти свою категорію, а потім виграти абсолютку. Тобто я думав, що я зроблю це, скажімо так, не дуже важко, але вийшло так, як вийшло. Я якби став третій, але потім після півфіналу ще появився один спортсмен, і я якби став, мене посунули нижче, я якби став четвертий. Ну, четвертий, так четвертий. Окрім силових баталій, спортсмени відвідали семінар відомого армреслера Девона Ларата. Також команда клубу «Атлант» мала можливість взяти участь у спаринг-тренуванні з легендарним атлетом. Микола Реніца, в нього, скажімо так, було таке бажання потренуватись з Девоном Ларатом, і він 3 чи 4 дні підряд він з Девоном і на ліву, і на праву руку. За 10 днів перебування в Ізраїлі чернівецькі атлети взяли срібло національної першості, тренувалися з найсильнішим армреслером світу та провели спільні заняття з ізраїльськими колегами. Я переконаний, що це початок великої співпраці, координації спортсменами Ізраїлю, і спільними зусиллями ми розвиватимемо цей спорт і надалі.